Допоможіть, будь ласка, достукатися до адміністрації міста Старобільськ з питань води. Куб коштує 6,70, це найвищий тариф по Україні. Чому така висока ціна? Віра, 65 років. Пані Віра, вітаю вас. Я в дитинстві в Старобільськ на базар їздив. Перший мій костюм, який я купив, це в Старобільську на базарі. Армані? Армані, по-моєму, тоді таких не продавалося. Наш якийсь. Це рядом Білокуракіно і Старобільськом. Я там в селі заробляв гроші. Потім в кінці літа, в серпні місяці, перед тим, як вертатися в інтернат на Чернігівщину, їду з дядь Вася, тіть Галя, і в Старобільськ на базар. Туфлі купили, взуття купили, костюм купили. І як король вертаюсь назад. І ще й з грошима. До речі, хто не знає, Ільфі Петров свої 12 стільців Старогород, це і Старобільська писали. Про образ Старгорода – це Старобільськ. Це чудове таке містечко, яке, на жаль, люди отримують таку дорогу воду. І така ситуація не тільки в Старобільську, а по всій країні. Я не впевнений, що в Старобільську 6 гривень – це найдорожча вода. Мені здається, є де значно дорожче. А чому? А тому, що ніхто не інвестує в оновлення інфраструктури, житлово-комунального господарства, у те, щоб люди отримали якісну, чисту воду. От оплатять по 6 гривень за куб. А п'ють по миї ослину мочу. Я минулої осені був у Міні на Чернігівщині. Люди підходили мені, приносили воду, яку їм там подають. Воду по такій ціні брудну дають, що і скотину поїти не можна тією водою, не кажучи вже за людей. Тому це взагалі проблема величезна для всієї країни. Неякісна вода, і друге – це відсутність води. Сьогодні колодязі в селах пусті стоять. Це глобальна проблема не тільки для України, а загалом для світу. Саме тому наша команда радикальної партії, ми втілюємо цей проект зараз на Чернігівщині, моїй рідній, ми ініціюємо програму «Питна вода». Цією програмою там займається на Чернігівщині заступник голови Чернігівської обласної ради Дмитро Блавуш, щоб за кошти державного бюджету передбачати буріння нових скважин, нові водогони, щоб дати людям воду, і людям, і коровам, і всім, кому треба пити, бо без води нічого не живе на землі. А сьогодні води немає, в людей грошей новий колодязь чи скважину зробити немає. Це має бути глобальна державна програма в масштабах країни. От зараз ми цю програму реалізовуємо в масштабах Чернігівщини, і вона має величезний попит і величезну підтримку серед людей. І коли радикальна партія прийде до влади, я передбачу, виб'ю мільярди коштів державного бюджету на реалізацію програми «Чиста питна вода» в масштабах всієї країни. Розпочалася прямо хвиля, людей пишуть і телефонують, розказують, скільки в них коштує вода, ви не повірите, тут просто ними. Глухів Ольга, 66 років, пише нам, а у нас коштує куб холодної води 37 гривень, як це можливо? Новоград-Волинський, вартість води 47 гривень за куб, вода і водовідведення. І тут ще дуже багато запитань і повідомлень. В Одесі вода 30 гривень 4 копійки. І дуже-дуже багато повідомлень. Місто Жовті води 25 гривень за куб. Тобто ціни великі. Добрий вечір. 6. Хіба це дорого? 26. Не хочете? Херсонська область, ПГТ Горностаївка. Так я те саме казав, що коли Віра і Старобільська каже, що в них 6 гривень за куб, я знаю, що це не найвища ціна. Дивіться, чого такий бардак? В Жовтих водах 29, де там 46, да. В Старобільську 6. Я подумав, що влада віддала це на відкуп місцевим баронам. Вони хто що хоче, те й робить. Немає централізованої державної політики по ціноутворенню, по забезпеченню водою, по забезпеченню енергопродуктами. Тому повинна бути централізована політика. Не може бути такого. В одних 6, в других 46. Чим вони відрізняються? Всі п'ємо воду з Дніпра. Тому уряд повинен встановлювати однакові для всіх правила, зрозуміло, що з врахуванням місцевої специфіки, але не може бути такого величезного розбросу. Це показує, що влада абсолютно нічим не займається.